Всім привіт! Сьогодні відео про ось такий шуруповерт. Ось так він називається. Ще ось тут є такі написи. Він у нас не працює, тому що неробоча тут батарейка. Вийшли з ладу ці акумулятори, які в нас тут стоять. Ось так називається ця батарея. Тут нікель-кадміїві акумулятори, 12 вольт, 1,2 ампер-годин. Будемо сьогодні ставити сюди літієві. Перед тим, як переробляти батарею, я вирішив розібрати цей шуруповерт, подивитися, в якому він стані, почистити, змазати ось цей редуктор. Подивився, що щітки ще на двигуні є, і він ще повинен працювати. Потрібно зараз буде це все почистити. Під'єднав до блока живлення, щоб подивитися, чи працює нормально двигун. Двигун нормально працює. Буду ставити замість ось цих акумуляторів нікель-кадміїх літіоні ось такої фірми Samsung R25. Зібрав я шуруповерт, розібрав цю батарею. Ось такі акумулятори тут стоять. Зібрав ось таку збірочку з елементів Samsung. Ось так все зварив. Тут можна бачити, є ще додаткова картонна ізоляція між акумуляторами, і акумулятори теж я обгорнув в картонну ізоляцію, щоб ніде не пошкодились ці акумулятори, тому що це шуруповерт, він може часом і впасти, коли ним працюєш, тому так все надійно тут зробив. БМС-плата тут стоїть 40 ампер. Зараз покажу внутрішній опір цих акумуляторів, який так 13,38. Так, 13,38. Акумулятори нові, в чудовому стані. Ємність тут 2500 мА. Я думаю, будуть вони тут працювати і працювати, аби сам шуруповерт витримав. Ось так вони поміщаються в цей корпус. Я спочатку думав поставити сюди взагалі 6 елементів, зробити збірку 3S2P, але вони тут не помістяться. Та й в принципі і не потрібно. Я думаю, цього вистачить з головою. Рідний акумулятор був на 1,2 ампер, цей буде 2,5. Ось так це все тут збереться. Потрібно ще буде закріпити ось ці контакти, тому що тут вони були приварені до цих рідних акумуляторів і так ними підпирались. А зараз потрібно буде, напевно, їх приклеїти, щоб вони були на своєму місці. І також ще буде потрібно поставити сюди роз'єм зарядки, тому що рідна зарядка вже сюди не підійде. Ось так я поставив роз'єм зарядки, приклеїв тут все, підпаяв дротики, і ось так
це все зараз виглядає. Ще потрібно буде закріпити ось ці контакти, зібрати все, і можна буде віддавати власнику. Перед тим, як збирати, вирішив ще під'єднати до електронного навантаження. Поставив зараз 15 ампер. Можна бачити, зараз батарея наша показує 10 вольт. Я ще її повністю не заряджав. Не хоче навантаження вмикати. Зроблю менше. Поставлю 10. 10 ампер легенько тримає. Спробуємо додати. Візьму 15, більше не буду ставити, тому що є обмеження по потужності в моєму електронному навантаженні. 15 ампер, легенько тримає. Нічого тут сильно не гріється. Я думаю, все буде супер працювати. Зібрав я цю батарейку, поставив зараз на зарядку. Воно заряджається. Зарядиться і подивимося, як наш шуруповерт працює. Акумулятор наш зарядився, поставив його в шуруповерт. Все крутить вліво-вправо. Досить так потужно. Думаю, ще цей інструмент попрацює і буде радувати власника. Не забуваємо поставити лайк цьому відео, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!